Які асоціації може викликати слово «дім»? Певно, це буде рідна домівка, щось тепле і затишне, те, що дає відчуття впевненості і захищеності. А ще «дім» – це абревіатура словосполучення «дільничний інспектор міліції». Він також покликаний забезпечувати спокій та безпеку громадян і є головною ланкою зв'язку міліції з населенням. Для людей, котрих покликала ця професія, у будні свята вистачає роботи – зрання до вечірньої зорі, бо завжди комусь потрібна допомога професіоналів у погонах. Старший дільничний інспектор Олег Острицький вже 10 років працює серед народу. Останнім часом на дільниці у центрі міста, яка охоплює базар та прилеглі вулиці. А це майже 4 тисячі мешканців, розповідає інспектор. Найчастіше доводиться мати справу з людьми віком 20-30 років. Дільничний інспектор повинен саме вперед знати всіх мешканців дільниці, яку він обслуговує, знати всіх осіб, які перебувають на обліку, а на обліку дільничного інспектора перебувають такі особи, як раніше судимі, психічно хворі, наркомани, особи, які зловживають спиртними напоями, зловживають там сімейні дебошири, особи, які мають в своєму користуванні вогнепальну зброю, пристрій по вістрою, гумовими окулями, даних осіб дільничний інспектор повинен знати всіх особисто, проводити з ними певну роботу з метою недопущення вчинення злочинів та правопорушень. А ще треба знати положення адміністративного, цивільного, кримінального кодексів, адже звертаються громадяни з найрізноманітніших питань. Розбита склянка, сварка між сусідами, чвари у родині, п'яниця чоловік. Про все дільничний дізнається першим. Від того, як він виконує свою роботу, значною мірою залежить ставлення людей до усієї міліції. Бердичівлянка Ірина Глоба працює на кооперативному ринку і своїм дільничним нахвалитися не може. Дуже нормальна людина, дуже добра, нормальна людина. Коли в мене були особисті питання, я обращалася до Олега Петровича, і він мені завжди давав поради, такі, які мені в дійсності були потрібні. Ми дуже задоволені цим працівником, який нам ніколи не відмовляв. А Михайло Довбищук пам'ятає, як дільничний Острицький у Мирославці працював. І дотепер, коли зустріне міліціонера, обов'язково зупиниться і свіжими віршами з ним поділиться. Там мати в осінню негоду копає в полях бураки, там айстрами віє з городу, і в хаті сідуть рушники, там перша любов тужить веслами, і хмілюють відроси в жмелі, там бачив себе воскреслене на батьківській рідній землі. Коли перевели ми дільничного інспектора Острицького в місто, на іншу адміністративну дільницю, дуже багато зверталося до нас мешканців його району, бувшої адміністративної дільниці, що навіщо ви забрали нас такого дільничного. Дійсно, людина була добросовісна відносно до своєї роботи, допомагала людям, завжди приходила на допомогу, телефон день і вночі в нього працював, тобто в будь-який час йому могли зателефонувати, повідомити про свою біду, і Острицький приїжджав і чим міг, якщо допомагав. Якщо не міг, то намагався чимось допомогти або якимось дільною порадою. Багато крадіжок він розкрив, які були скоєні на території обслуговування. Багато він часу приділяє самопідготовці, володіє дуже нормативною базою, законодавчою. Тобто перспективний працівник. Дільничного рідко застанеш у кабінеті, хіба що зранку і те, якщо нема екстрених викликів. Ось і тепер під час розмови з журналістом інспектор отримав інформацію, що хтось поніс через ринок каналізаційні люки, і народні міліціонери вирушили на пошуки. Не минуло 10 хвилин, як погоня дворами бердичівських багатоповерхівок завершилась тим, що дільничні наздогнали двох чоловіків із сумкою. Але замість люків ті несли побутовий металобрухт, так що отримана інформація не підтвердилась. Після нетривалої розмови з громадянами інспектори повернулися назад, на дільницю Олега Острицького, де знімальній групі вдалося завершити спілкування з міліціонером про особливості небезпечної та складної служби. Участковий, участковий, добре, тепле слово, я душевно рад, коли люди говорять, славний у нас участковий.